Наш телеканал «Правда тут» не стоїть на місці, вже має свого постійного журналіста, з нашого постійного друга, який зв'язується з нами аж з Піднебесної, з Китаю. І з нами вже на зв'язку, як і завжди, щоп'ятниці, Олександр Ніколишин. І зараз ми дізнаємося про всі найцікавіші теми та моменти, які відбуваються десь там, в Китаї, а ми з вами ось тут, в Україні. Олександр, доброго ранку! О, так, вітаю вас. Радий знову бачити. Ой, це все дуже взаємно, тому що ми дійсно за тобою скучили і вже, знаєш, хотілося дізнатися, що там у вас, а потім розповісти, що тут у нас, якби. Ну, я з задоволенням вам розповім. Так, ми маємо до тебе перше запитання про те, що у вас там був якийсь цілий золотий тиждень. Як ми знаємо, що це вихідні з нагоди дня заснування КНР. Як китайці все ж таки відзначали цю подію? Що там такого особливого цього року придумали на святкування? Давай нам вже розповідай, тому що зачекалися. Ну, день заснування КНР – це як День Незалежності для України. Тому це дуже важливе свято для всього Китаю, для китайців. Єдина відмінність з Україною в тому, що у нас один вихідний день, а тут, дається цілий тиждень. Відпочивають з 1 по 7 жовтня. Так, і тому цей тиждень називається «Золотим». Традиційно це час подорожей, шопінгу, походів у кіно, загалом відпочинку. Цей рік теж не став винятком. Єдине, що можна вже прослідкувати такі нові тенденції порівняно з тим, як було у докоронавірусні часи. Тоді багато подорожували і Китаєм, і за кордон. І я пам'ятаю, як буквально ціни на квитки на авіамаршрути до різних країн Азії з'їдали просто до небес, неможливо було нікуди полетіти, тому що дуже багато китайських туристів летіло. І також і літали вже і до Європи також. Тобто буде дуже цей закордонний туризм був дуже-дуже популярний серед китайців. Зараз такої можливості немає, тому багато подорожують територію Китаю. І що цікаво, цього року було спостерігати, дуже багато людей подорожували на невеликі відстані. Це ось така якась нова тенденція. Багато хто обмежувався межами провінції або взагалі межами свого міста і часто їздили на якісь кемпінги, виїжджали на природу, десь за місто, на один, на кілька днів. Також ось після коронавірусу стало дуже став популярний відпочинок десь на природі в межах міста. І відкрилося багато таких невеликих готельчиків, гостьових будинків. Тобто люди знайшли можливість з одного боку відпочивати по можливості, з іншого боку хтось відкрив для себе нові можливості для бізнесу. І загалом, як показує статистика, китайці здійснили десь 515 мільйонів туристичних поїздок за ці 7 днів. Це приблизно відповідає 70% до коронавірусних часів. І доходи від туризму склали 389 мільярдів юанів, це приблизно 60% від того, що заробляла туристична індустрія у часи до ковіду. Менше, звісно, але ну, враховуючи ситуацію, це також досить такі хороші показники. Угу. Ти знаєш, хороші показники – це вже те, що у вас там цілий тиждень був вихідних, а ми намагалися якось відпочити за один. Проте ми знаємо, що не одними святами там можна нас здивувати сьогодні. А також цього тижня високопоставлений китайський дипломат Ян Цзечім та радник з національної безпеки США Джек Саліван провели переговори у Цюриху. От про що вони говорили та все ж таки про що змогли домовитися? Це була їхня вже друга зустріч. Вперше вони зустрічалися у березні на Алясці, і тоді ця розмова запам'яталася таким своїм досить високим градусом. Такі кілька було кілька різких заяв з кожного боку. При ЗМІ такого раніше не бувало, тому та розмова запам'яталася, і тому цього разу також слідкували за нею. Вона пройшла спокійніше, у Китаї назвали цю розмову конструктивною. І взагалі
коментуючи питання, чи зможуть Китай та Сполучені Штати повернутися в таке нормальне русло, повернути нормальні взаємовідносини, Ян Цзічи зазначив, що це питання взагалі це корінне питання для народів обох країн і загалом для всього світу. Співпраця буде корисною, протистояння завдасть шкоди усім. Тому і саме в цьому контексті він згадав слова Джозефа Байдена, які він недавно сказав щодо китайсько-американських відносин, зазначивши, що Сполучені Штати не хочуть стримувати розвиток Китаю і не хочуть розпочинати нову холодну війну. І, за словами Ян Цзічи, це досить позитивно і допоможе дати більше конструктиву взаємним відносинам. Разом з тим, він наголосив на таких кількох питаннях, як питання Тайваню, Цянгана, Сіньцзяна, прав людини. За його словами, це все питання, які стосуються суверенітету Китаю, і цей суверенітет Сполучені Штати повинні поважати і не використовувати ці питання для того, щоб втручатися у внутрішні справи Китаю. І це така принципова позиція китайської сторони. Зі свого боку, США заявили, що вони дотримуються політики одного Китаю, і це така важлива заява, на яку звернули увагу в Китаї, яку виділили окремо. І якщо загалом говорити про те, що домовились надалі зберігати цей діалог, обговорювати питання, щодо яких є розбіжності, але далі спілкуватися, щоб все ж таки знаходити більше спільних точок дотику і повернути взаємні відносини у нормальне русло. Ну, це було б досить непогано, і ми віримо в те, що все ж таки вийде потім з часом домовитися саме так, щоб все було добре, щоб пішли зусилля в потрібне русло. А слухай, Олександре, в мене тебе, знаєш, таке запитання, все ж таки ми зараз говоримо по роботі, а от запитання до тебе таке. Попереду вихідні, чи чекав їх ти, і чи готовий якось святкувати, і, можливо, в Китаї там буде якраз зараз якась цікава подія? Так оце ж я тільки закінчив відпочивати, буквально вчора. Вчора закінчився золотий тиждень, сьогодні вийшов на роботу, а завтра вже знову вихідні. Ні, насправді завтра у нас робочий день, це також пов'язано з цими вихідними. Неділя буде вихідний, то трошки перепочину, але, чесно кажучи, сам дуже гарно відповів. Я, як і більшість місцевого населення, теж їздив за місто, відпочивав в такому дуже хорошому комплексі, біля великої китайської стіни на природі, тому дуже гарно час провів і зараз готовий працювати. Так, я зрозуміла. Тепер можна буде, знаєш, з тобою ще й дистанційно подорожувати по Китаю. Ну, ми то потім якось придумаємо. Дякуємо тобі, як завжди, за актуальні новини, за те, що завжди тримаєш нас в центрі усіх подій. Ну, і гарного тобі того одного робочого дня і потім гарного ще вихідного. Дякую. Вам гарно відпочити. Дякуємо. Дякую вам за перегляд цього відео і дякую вам, що ви наші друзі. Для того, щоб не втрачати можливість дізнаватися про все першими, щоб поспілкуватися з нашими цікавими гостями і, звісно, знати, як вирішити ваші проблеми, найголовніша умова – підписатися на YouTube-канал «Правда тут». Залишити свої вподобайки і, звісно, написати коментар, тому що ми хочемо знати, чи подобається вам той контент, який ми створюємо. А також нагадую, що у нас є соціальні мережі Instagram і Facebook, у яких ми на вас чекаємо і зараз даруємо подарунки від продукції Jellius. Усі умови там, я більше вам нічого не скажу.